ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Вітаю. Отож, розпочнемо з того, що є деякі зміни, які стосуються соціальних виплат. Так? От розкажіть про них детальніше. Законом України про державний бюджет на 2017 рік встановлено прожитковий мінімум для певних демографічних груп населення України. Так, дітям віком до 6 років прожитковий мінімум становить з 1 січня 1355 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років це становить 1689 гривень. Для працездатних осіб 1600 гривень і для осіб, які втратили працездатність, 1247 гривень. Власне, перераховані в автоматичному режимі всі соціальні виплати, які залежать від розмірів прожиткових мінімумів. Це близько 80 тисяч справ по Тернопільській області. І вже ці суми, отримувачі державних соціальних допомог, отримують чи продовжують отримувати в січні цього року. Можете навести приклади, наприклад, які скільки стали? Наприклад, допомога одиноким матерям стала максимальний розмір допомоги, став 1355 гривень. Віком до для дитини віком до 6 років. Від 6 до 18 років 1689 гривень, і від 18 до 23 років це 1600 гривень. Наприклад, допомога на дітей, над яким встановлено опіку чи піклування, максимальний розмір допомоги віком до 6 років для дітей 2710 гривень, і від 6 до 18 років 3378 гривень. І ряд інших допомог, які збільшення відповідно до прожиткових мінімумів. Також поговоримо про соціальні стипендії. Як ви знаєте, засоби масової інформації, і про це заявляло Міністерство соціальної політики, зокрема міністр соціальної політики, що соціальні стипендії студентам тепер будуть фінансуватися через місцеві управління соціального захисту, які будуть надавати кошти чи відшкодовувати кошти для виплати стипендій навчальним закладом. Фактично, саме призначення, можна, якщо так сказати, стипендії буде відбуватися в навчальному закладі, потім ті списки будуть передаватися до управління соціального захисту населення, відповідно до департаменту соціального захисту населення. Після того Міністерство соціальної політики буде фінансувати департамент відповідно до поданої заявки, і кошти державного бюджету будуть надходити в навчальний заклад через місцеве управління соціального захисту для виплати таких стипендій. Хто має право на отримання таких стипендій? Такі категорії студентів – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, шахтарі, які мають відповідний стаж підземної роботи чи стали інвалідами першої або другої групи, та їхні діти, особи, які визнані учасниками бойових дій, та їхні діти, діти, один з батьків, який загинув або зник безвісти у районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій чи збройних конфліктів, діти, один з батьків, яких загинув під час масових акцій громадського її протесту, і діти, які є внутрішньо переміщеними особами. Які документи варто підготувати таким студентам? Перелік документів не важкий. Подається заява, ідентифікаційний код і студентський квиток по місцю навчання, тобто навчальний заклад, і відповідна довідка, яка підтверджує статус тих категорії осіб, які я назвав. Я хочу назвати постанову, тому що студенти активно користуються інтернетом, і там є вичерпний перелік документів. Це постанова від 28 грудня 2016 року, номер 1045. Тому можна подивитися, для якої категорії, яка довідка необхідна. Після того формується, так як я казав, формується список навчальних закладів і передається до місцевого управління соціального захисту населення для виплати стипендій. Але разом з тим хочу наголосити, що звернення, які надійдуть до навчального закладу, заяви, які будуть подані до навчального закладу в січні і до кінця лютого, тобто до 1 березня, тоді стипендія буде виплачуватись з 1 січня. Якщо студент подасть заяву до навчального закладу для виплати соціальної стипендії вже 1 березня і надалі, то буде призначатися стипендія з місяця подання такої заяви. Тому є для студентів, для цієї категорії осіб студентів є півтора місяця фактично, щоб подати заяви і отримати стипендію з 1 січня.
Яким є розмір таких соціальних стипендій? Якщо ми беремо в навчальних закладах першої і другої рівнів акредитації, це мінімальний розмір складає 750 гривень. Якщо третьої і четвертої акредитації, це від 1000 до 2000 гривень. 2000 гривень – це незалежно від рівня акредитації будуть отримувати діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Також з 1 січня мінімальна заробітна плата в Україні складає 3200 гривень. Так що про це розкажіть. 27 грудня президентом України був підписаний закон України про внесення змін до деяких законодавства України. І відповідно встановлена мінімальна заробітна плата в розмірі 3200 гривень. При обчисленні розміру заробітної плати працівника не враховується доплати за роботу в несприятливих умовах праці, за роботу в нічний та надурочний час, розвідний характер робіт, премії до святкових і ювілейних дат. Тобто ці всі виплати, які я назвав останні, вони мають бути нараховані додатково до 3200 гривень. Разом з тим, якщо працівник відпрацював норму, повну норму, місячну норму, на підприємстві чи в роботодавця, він повинен отримати 3200 гривень. Щодо тарифних розрядів єдиної тарифної сітки, наприклад, перший розряд встановили на рівні прожиткового мінімуму. Ми розуміємо, що перший розряд – це тоді, коли в перший день людина без кваліфікації, яка переступила поріг підприємства. І це тарифний розряд. Але сама сума нарахованої заробітної плати, вона складається із інших виплат, крім тарифного розряду. Тобто ми розуміємо, що людина, те, що я сказав попередньо, людина, яка відпрацювала повну норму відпрацювала, її заробітна плата з 1 січня повинна бути не менше 3200 гривень. Разом з тим, я хочу зазначити, що, на мій погляд, досить ефективно спрацьовано те, що розмежовано рівень прожиткового мінімуму для працездатних осіб, 1600 гривень, який з 1 січня, про те, що ми говорили, і сам, власне, мінімальна заробітна плата. Тобто тут появляється зацікавленість людей до праці. Тому що якщо людина була зареєстрована в центрі зайнятості і отримувала допомогу від держави по безробіттю, яка практично дорівнювала рівню мінімальної заробітної плати і рівню прожиткового мінімуму, але на сьогоднішній день рівень цієї виплати залишився прив'язаний до прожиткового мінімуму, тобто 1600, а мінімальна заробітна плата буде 3200, тоді появляється мотивація людини не бути постійно на обліку в центрі зайнятості, а все ж таки шукати роботу, влаштовуватись на роботу і отримувати 3200 гривень. Крім того, це дає можливість частково зняти проблему детінізації. Ми розуміємо, що в області та й в Україні значний відсоток людей працює нелегально. Тобто або без оформлення трудових відносин, або частково з оформленням трудових відносин. Тобто або отримує повністю зарплату в конверті, або отримує частково мінімальну заробітну плату, а частину отримує в конверті. Тому, враховуючи те, що в 2015 році було зменшено єдиний соціальний внесок, якщо ви пам'ятаєте, на початку 2015 року урядом було прийнято рішення щодо зменшення єдиного соціального внеску, тобто з 38% до 22%, з надією на те, що бізнес відповідно відкликнеться і легалізується зарплата в конвертах, легалізуються робочі місця без втрат для бізнесу, але цього, на жаль, не сталося. І тому пенсійний фонд почав, наприклад, тільки за, по-моєму, за 9 місяців минулого року пенсійний фонд отримав по єдиному соціальному внеску мінус 20 мільярдів гривень. Це по Україні мається на увазі. Тобто, ми повинні зрозуміти, що єдиний соціальний внесок, тобто від тих людей, які працюють, залежить виплата пенсії людей, які вже є на пенсії. Не може бути так, що одна людина зареєстрована, один підприємець чи підприємство, яке використовує легальну працю, і багато таких є в Тернопільській області, за що їм велика подяка, фактично вони ще на собі, якщо можна так сказати, тягнуть тих людей, які ховають найману працю, які виплачують зарплату в конвертах, які не сплачують фактично єдиного соціального внеску. Тому, враховуючи, що єдиний соціальний внесок був зменшений свій час, то підняття мінімальної заробітної плати дасть змогу його збільшити фактично в два рази. Як ви вважаєте, чи не спонукатимуть такі зміни до того, що роботодавці будуть просто скорочувати працівників?
Те, що я говорив раніше, ми повинні зрозуміти, що ми мусимо працювати відкрито і відверто йти до цивілізованого світу. Тому що ви маєте, напевно, знайомих в Європі, які працюють, легально мається на увазі, і в Америці, і ми маємо досвід цивілізованих країн. Ну, неприпустимо і не вкладається голову там, щоб тримати незареєстрованого працівника, бо це практично крах для бізнесу, і це недоотримання певних бюджетів, в тому числі пенсійних фондів тих країн. Так само в нас, в Україні. Ми повинні з відповідальністю ставитися до сплати податків і розуміти те, що за цими податками стоять сплати до державного бюджету, до пенсійного фонду. З пенсійного фонду виплачуються пенсії. Це витрати на охорону здоров'я, це витрати на освіту. Де ж держава має брати ці кошти? Тому мова не йде за те, щоб... Просто заклик, і він завжди був цей заклик, але тут заклик разом з цими постановами, і крім того, що посилюється відповідальність у вигляді штрафів. Штраф максимальний буде складати до 320 тисяч гривень, якщо державного інспектора праці не допустять до перевірки власне з цих питань щодо оплати праці або нелегалізованої праці. Разом з тим, повноваження Державної інспекції праці частково перейдуть до органів місцевого самоврядування, але обласного значення і територіальних громад. Вони будуть мати визначених відповідальних осіб, які практично будуть виконувати функції державних інспекторів праці, які будуть також виявляти, скажімо, незареєстровані робочі місця і виплату заробітної плати в конвертах. Разом з тим, координацію цієї роботи буде проводити Державна інспекція праці України. Але разом з тим, ще раз хочу наголосити, ми не говоримо про штрафи. Ми говоримо за відповідальність працівника, відповідальність роботодавця. Ну, якщо такі втрати мінус 20 мільярдів до пенсійного фонду будуть продовжуватись і надалі, ми ж розуміємо, що це може негативно скластися на виплаті пенсій, на виплаті зарплат бюджетникам і так далі. А який штраф загрожує тим роботодавцям, які, наприклад, мають, скажімо, працівників з неоформленими, скажімо, трудовими відносинами? Від 17 до 96 тисяч гривень. Але так, як я сказав, якщо просто не допустити державного інспектора на перевірку, це буде штраф складати 320 тисяч гривень. Також які плюси в тому, що контроль взяли також органи місцевого самоврядування за цим всім? Тому що це їхні податки. Це надходження в місцевий бюджет. І хто, як не зацікавлений, якраз органи міст обласного значення і територіальних громад наповнені свого бюджету. Це також їхні дороги, це також їхні отримання їхніх садочків, їхніх шкіл, їхньої медицини. Тобто це вони напряму зацікавлені. І це дуже добре, тому що коли це займалася виключно Державна інспекція праці, то це, ну скажімо, була територіальна інспекція праці, яка не була прив'язана до громади. А ця громада буде, власне, пильнувати за тим, і, я думаю, не буде закривати очі на те, що там чи родина, чи знайомі, чи далі. Ні, бо тому що люди в громаді самі будуть самоорганізовуватись і казати, що чому той працює нелегально, а я маю працювати легально. Тобто, я вважаю, що це правильний крок, тому що це наповнення якраз місцевих бюджетів громад. А як вплине підвищення заробітної плати мінімальної на субсидії? Хочу запевнити, добре, що ви підняли це запитання, тому що багато фейків, особливо в мережі Facebook, про те, що зменшиться субсидія у 2017 році. Це неправда. Якщо ви пам'ятаєте, субсидія призначається, враховуючи доходи минулого року. Тобто, коли відповідно до постанови Кабінету міністрів, яким затверджено порядок призначення субсидій, буде перепризначення всіх субсидій, а це буде відбуватися, розпочинаючи тепер з 1 травня, для всіх масовий буде перепризначення субсидій одержувачів, то дохід буде братися за 2016 рік. І, тобто, ця мінімальна, підвищення цієї мінімальної заробітної плати до 3200, вона не вплине на перепризначення субсидій у 2017 році. Тобто, і не вплине на отримання і перепризначення субсидій на опалювальний період 2017-2018 років. Аж до 1 травня
це не буде впливати 2018 року. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».